Традиционная планерка в понедельник началась с мини-отчета мэра Славутича о поездке в составе украинской делегации в Японию. Делегация в складе такого чулював министр экологии Остап Семерак за участю главы ДАЗ Віталія Петрука, представників адміністрації президента Верховної Ради, місцевого самоврядування в моїй особі і представників професури української, яка приймає участь в японському проєкті «Сатрапс», який реалізується в Чорнобилі. Реалізується спільно університетом Фукушими і 12 институтами дослідницькими з України. Около 30 мільйонів людей було задіяно в ліквідації аварії. На 10 років передбачено бюджет в розмірі 320 мільярдів доларів для того, щоб територію повернути в народне господарство. Але народ не повертається. Народ не повертається, люди не їдуть. Якщо перші роки запит від суспільства був саме в поверненні на території і стратегія була обрана державою саме така, то зараз, після 7 років, люди не повертаються, повертаються здебільшого літні люди, які жили раніше, які на соціальному забезпеченні. Але для того, щоб вони там проживали, треба, щоб працювали, ну, принаймні, магазини, якісь заклади загальновійські чи загальносільські, а працювати в цих закладах нема. 20 мільйонів доларів щороку держава виділяє на підтримку сільського господарства для повернення. 300 тисяч доларів отримує підприємець, який готовий започаткувати свій бізнес в цьому селі, стартових підйомних, і 70% компенсації ремонту або будівництва житла для тих, хто приїде. Люди не їдуть. Фомичев відмітив, що Японія – общество дуже протокольне. Дуже закрите суспільство, консервативне, закрите суспільство. І щодо роботи, поїхати на заробітки до Японії нереально. Не тому, що далеко, не тому, що квиток коштує дорого, а тому, що роботу тобі ніхто не дасть, бо якщо роботодавець бере на роботу іноземця, він зобов'язаний платити йому заробітну плату більше середньої по Японії в цій галузі, на цій посаді. Тобто японець завжди буде коштувати дешевше. Тому працює лише українська професура, якій платять більше, ніж японський. Олімпіада 2020, яка буде відбуватись в Токіо, це буде, на їх думку, головна подія, яка буде популяризувати саме цей розвиток енергетики в світі. Скоріше за все, всі автомобілі і автобуси будуть працювати на водні, і вони хочуть заявити на весь світ, що вони готові до нового виду енергії. І ми готові з ними поспівпрацювати в цьому напрямку, в тому числі і по розміщенню певних виробництв в Чорнобильській зоні. По дослідженням того ж медичного університету, більше 100 тисяч населення в префектурі знаходиться в стані депресії після аварії. Вони не можуть їх вивести з цього стану. Їм цікавий досвід Чорнобиля, їм цікавий досвід Славутича, в тому числі. Як ми це проходили? А ми проходили, я вам нагадаю, це двічі щонайменше. Це сама трагедія безпосередньо Чорнобильська, і це зупинка Чорнобильської АЕС як містоутворюючого підприємства. Нам є чим поділитись, і в цьому напрямку ми теж співпрацювати будемо. Після того перейшли до обговорення міських проблем, удач і досягнень. Хочу звернутися до всіх підприємств і організацій щодо участі безпосередньо в Дні міста, в урочистій ході, в прикрашанні ваших колон. Було б дуже достойно, якщо б Славутич вчергове заявив про себе, і ми мали відповідну красу у суботу на святковій ході. Крім того, готуємось і щодо благоустрою. Дякую, до речі, за толоку, яка продовжується щовихідних. На цих вихідних працювали працівники Чорнобильської АЕС, відвоювали тротуари у природи. І дороги у природи, знищували траву з бордюрів, яка з'їдає їх кожен рік. Окреме питання, яке хотів би зазначити, це питання оплати праці на Чорнобильській АЕС. І зараз мова йде не про її розмір, хоча таке звернення у нас було від міської ради, і сподіваюся, що будуть відповідні зміни, тому що 10 травня вийшла постанова Кабінету міністрів, 18 травня вона буде опублікована щодо заробітних плат в органах місцевого самоврядування, і скоро виконком буде конкурувати вже заробітною платою з ЧАЕС. Мені, звичайно, приємно, що це так, тільки гроші не знаю, де на те брати, щоб всіх забезпечити заробітною платою такого рівня. Але разом з тим Чорнобильська АЕС не повинна втрачати і повинна
надолужувати, наздоганяти те, що втрачено. Але це питання масштабне, а питання сьогодення – виплата заробітної плати персоналу станції. Питання внесків до пенсійного фонду стоїть кожного року. От кожен рік ми починаємо цю боротьбу за погашення заборгованості перед пенсійним фондом. Цей рік не виключення, але знову загнали людей в стан, коли питання треба було вирішувати вже вчора, а воно невідомо, чи вирішиться завтра. Мер обратив увагу, що ми відстали від графіка в ремонті доріг. Але ямковість треба ліквідувати негайно. Ми вели розмову про те, що до дня міста ямковість повинна бути ліквідована по основним вулицям. Я сподіваюся, що так воно і буде. Також необхідно срочно закрити проблеми в освітленні. Який фонар в нас не світиться, чому він не світиться і коли ми маємо намір відновити його роботу. Там, де капітальні видатки, капітальні, де можна закрити поточку, треба закривати поточку. Относительно субсидій мер висказав свою точку зрення, це буде шокова терапія. Лучше уже зараз займатися енергоефективністю і утепленням. Ми проаналізували, я думаю, що не менше 50% людей можуть втратити субсидії. А з урахуванням перспективи отримати дорожчий газ, я взагалі не знаю, як ми будемо входити в опалювальний сезон. Комунальные службы доложили о долгах и начале подготовки к отопительному сезону. Населению выставлено счетов на 6,5 миллионов, и все остальное – льготы и субсидии. Поступило на сегодняшний день на расчетный счет 4 124 000. Это по КПУ ЖКХ оплата населения. Только заплатила 3 176 000, это 72% за тепло заплатили люди, ну а в общий процент оплаты это 35%, потому что не пришли ни льготы, ни субсидии. По водоканалу 426 000, 44% населения заплатило свою часть, 27,8% общий процент оплаты. По услугам содержания домов, придомовых территорий 525 000, это 44,7%, а общий процент оплаты 33%, то же самое. Представитель ЖКХ проинформировал. 4 числа 00 часов останавливается, я так понял, и зеленая энергия. Ну, мы сейчас введем некоторые работы, которые можно вести пока. Это на газовом оборудовании, ремонт кровли, котельной ведем. Но с 4 числа, естественно, у нас прекратится подача горячей воды, потому что магистраль будет введена в ремонт. 14.06 в 22.30 мы будем готовы к запуску оборудования магистральных тепловых сетей. Так, по крайней мере, по программе должно быть. Будет запуск или не будет, это уже будем смотреть. На планерке коротко рассказали о ближайших планах и руководители других предприятий. Мы стоим в программе государственной. Ежегодный. В общем, готовимся к встрече экологов. Уровень оплаты Николаевна озвучила. На уровне 45% льготы и субсидии не пришли. Ждем, возможно, до конца месяца, что нас профинансируют по льготам и субсидиям. С момента готовимся к вступлению в силу нового закона про жилищно-коммунальные услуги. Немножко предприятиям коммунальным слегка развязывает руки. Мы сегодня прямо разнесли еще очередные предписания по поводу отключения услуги водоснабжения после 10 июня с момента вступления в закон. Закон это разрешает. В общем, пока займемся с борьбой с неплательщиками из частного сектора, а в середине июня перейдем к многоквартирным домам. Подвел итоги спортивной недели спорткомитет. Великий захід був велодень. Він розпочався для нас, для організаторів, о 6 годині ранку і закінчився за 11 годину ночі. То, по-перше, хочу подякувати КП АРР. Дуже гарно, плідно співпрацювали. Відділ культури. Дякую за озвучку. Хлопці відпрацювали цілий день. Також хочу обов'язково наші ініціатори, це молодіжні громадські організації, клуб Райдер X та організація молоді ППО ЧАЕС. Саме на цьому заході хочу наголосити, ці дві організації співпрацювали налагоджено і надалі в них є плани щодо подальшої співпраці. Тобто вони нарешті здружилися.
А об итогах работы за две недели ДДМ и отдела культуры рассказали их руководители. А дополнительную информацию о нововведениях и изменениях условий в получении субсидий смотрите в следующем сюжете. Пожалуй, наиболее внимательно на планерке в понедельник участники совещания отнеслись к мини-докладу начальника управления социальной защиты Шаповал про изменения в условиях получения субсидий. Те, кто не працює, зарплата менше, ніж мінімальна, і не сплачує єдиний соціальний внесок. Але цим особам буде тільки, якщо вони не працювали в зв'язку із тривалою хворобою, що підтверджується заключенням лікарсько-консультативної комісії. Також необхідно повідомити про наявність транспортного засобу, термін якого експлуатації менше, ніж 5 років, крім мопеда. І необхідно звернутися внутрішньо переміщеним особам. Не будуть мати права на субсидію, якщо квартира більше, ніж 120 квадратних метрів, будинок 200 квадратних метрів. Це питання не розглядається навіть на комісії. Якщо є транспортний засіб, термін експлуатації якого менше 5 років, особи, які не працюють, отримують дохід менше мінімальної зарплати, не сплачують єдиний соціальний внесок. Якщо було протягом 12 місяців перед зверненням здійснено купівлю будинку, квартири, земельної ділянки або оплачено послуги, крім медичних, на навчання і житлово-комунальних межах соціальної норми на суму, яка перевищує 50 тисяч гривень. Також, що нове, то це набуття права власності, тобто спадщина або дарування. Не призначається субсидія, якщо є заборгованість за житлово-комунальні послуги понад 340 гривень, і також, якщо виникла заборгованість із сплати в період отримання субсидії. Необхідно буде або сплатити, або укласти договір реструктуризації. У цих випадках наявність транспортного засобу і наявність заборгованості купівлі або набуття права власності – це питання може бути розглянуте на комісії, вирішене. Можливо, за певних обставин може бути вирішено позитивно. Що ще також з травня місяця, якщо сім'я складалася з однієї або двох непрацездатних осіб, то надавала субсидія на понаднормову площу житла до 75 квадратних метрів. Ця норма скасована. Зараз, якщо, знову ж таки, проживають в квартирі непрацездатні, непрацюючі особи, то їм за рішенням комісії може ця норма бути збільшена, але є вже максимальний поріг – це 30% від соціальної норми. Тобто, якщо це одна особа, то це не більше, ніж на 14,60 квадратних метрів може бути збільшена понаднормова площа, на яку надається субсидія. Також, що нове, це, якщо це така категорія з'явилася, що стосується не тільки домогосподарства, тобто осіб, які проживають і на яких нараховуються комунальні послуги в квартирі, а й члени сім'ї домогосподарства. До членів сім'ї відносяться чоловік, дружина і діти до 18 років. Тобто, якщо дружина і чоловік зареєстровано за різними адресами, то будуть враховуватись доходи як чоловіка, так і дружини. Тобто, таким сім'ям необхідно звернутися і подати нову заяву і декларацію, в якій зазначити дані чоловіка чи дружини, які за іншою адресою проживають або зареєстровані, до кінця травня. Якщо не буде надана інформація, субсидія буде призначена автоматично, але після того, як буде налагоджений обмін і надійдуть відомості, то необхідно буде повернути всю суму призначеної субсидії з травня місяця в разі призначення. 22 травня у Славутицькому ліцеї відбулася презентація STEM-центру обладнання, яке було закуплено для проведення лабораторних досліджень на уроках фізики. Ми завдячуємо тим обладнанням, яке дає нам можливість сьогодні створити, розпочати фінальну роботу для того, аби створити на базі Славутицького ліцею сучасний STEM-центр. На сьогодні розвиток природничо-математичних наук є пріоритетним в державі і відповідно ми в своєму місці для того, аби дати дітям достойні знання, належний рівень розвитку і можливість
вступу у вищі навчальні заклади, теж мусимо прикладати зусилля для того, аби ця база була створена. І ми вам дуже вдячні за те, що ви винайшли можливість, прониклися нашими запитами, нашими потребами, відреагували на наші прохання. І, в принципі, пан Макнін включилися в організацію цієї роботи і надали нам ось це прекрасне обладнання. Я назву суму 600 тисяч гривень в рівних долях нам подарували ГУП і комплексна рака. Тому я ще вам дякую за підтримку, що ви зробили те, що сьогодні можна запрацювати. Під час презентації були присутні керівники групи управління проєктом НБК Оскар Макніл та виконавчий менеджер проєкту НБК «Новарка» Сиріл Форж'є. Ми раді вітати наших друзів, гостей закладів. Слободський ліцей є лідером освітньої системи Київщини. Ми входимо в рейтинг, український рейтинг 10 найкращих шкіл України. Пропонуємо учням 8-9 класів поглиблене вивчення алгебри, хімії, біології, української, іноземної мови, інформатики. Для 10-11 класів у нас організовано навчання за фізико-математичним, філологічними, хіміко-біологічними, інформаційно-технологічними профілями. Наші випускники демонструють високий рівень знань на зовнішньому незалежному оцінюванні з української мови, математики, фізики, хімії, біології, географії. Констатуємо 100% вступ наших випускників до вищих навчальних закладів. Як правило, випускники вибирають напрям навчання, подальше напрям навчання – це технологічні дисципліни, фізика, математика, природничі науки. Основний принцип нашої роботи – це органічне поєднання наукової та дослідницької діяльності як вчителя, так і учня. Наші учні є активними учасниками олімпіад, конкурсів захистів робіт Малої академії наук, предметних конкурсів. Ну, нас серед наших учнів є переможці обласного етапу, республіканського етапу конкурсу захисту робіт Малої академії наук України. І приємно, що сьогодні ми розпочинаємо реалізацію проєкту «Учнівська наукова лабораторія «Ерудит». Цей проєкт дає змогу реалізовувати стім освіту в нашому навчальному процесі, що в свою чергу були направлені на формування дитини критичного мислення, пізнання самої себе, пізнання навколишнього світу, формування математичної компетентності та компетентності в природничих наук та технологіях. А це на сьогодні є загальним актуальним питанням у системі освіти України. Слова вдячності всього педагогічного колективу учнівської громади, батьківської громади. До шанованих гостей долучився і міський голова Юрій Фомічев, який щойно повернувся з відкриття спортивного майданчику у школі номер 1. Сьогодні найщасливіший день, тому що щойно ми відкрили з чемпіоном світу, з легендою світового масштабу Володимиром Кличко спортивний майданчик однієї шкіли. Це також подарунок від фонду Кличка для Славутича. І зараз я тут, і ми маємо нагоду презентувати все це обладнання, подарунок від наших партнерів, від наших друзів, від групи управління проєктом, компанії «Новарка». Я просто щасливий. Коли при зустрічі пан Оскар прийшов і каже, у нас є трохи коштів, і ми хочемо ці кошти від себе направити на розвиток освіти, на розвиток молодого покоління в Славутичі. І хотіли б з вами попрацювати в цьому напрямку і бути надійними партнерами і ще й в цьому. Я був просто в захваті. Тепер два слова про освіту. Останнім часом я подорожую по європейським країнам, що повернувся з Японії. Я зробив для себе певний висновок. Розвиток – це коли щось змінюється, змінюється на краще, з'являються нові технології, нові проекти, нові ідеї. Але це можливо лише тоді, коли ти вкладаєш ресурс в дослідження і в науку. А щоб наука і дослідження мали сенс, і мали позитивні наслідки, мали гарні результати, для цього треба ще освіта. Дуже проста формула розвитку. Освіта, наука, дослідження, нові технології, новий розвиток. І саме так живе сьогоднішній світ, і саме так розвивається сучасний світ. Сьогодні ми маємо можливість стати більш конкурентними в цьому житті, отримати освіту, яка дасть можливість нам досліджувати і створювати нові продукти, нові технології. Ну, я хочу ще раз щиро подякувати нашим партнерам за цей подарунок, за наш розвиток. І я думаю, це варто того, щоб ви поаплодували нашим друзям. Учитель фізики ліцею Тетяна Петрівна Полулях розповіла про велике значення цього сучасного обладнання для проведення уроків, що викликає неймовірне відчуття щастя як у вчителя, так і в учнів. Ми всі вдячні за цей подарунок. Я хочу сказати про себе, що я можу найщасливіше фізики в Києві. А діти, які сидять тут і навчаються в цьому ліцеї, це найщасливіші діти. Ще два місяці тому я і мої діти навіть не могли мріяти про цифрову лабораторію, як екскурсію до якої ми робили до міста Києва.
Працюючи на такому обладнанні, ми навіть вчителі відчували себе учнями, дивлячись і працюючи за ним. І, звичайно, заклад дітей нас змушував трошки так мати велике бажання мати у себе не менш гарне обладнання, аніж там. І ось така цифрова лабораторія тепер є в нашому приміщенні. Ви не уявляєте, яке це для нас свято. Звичайно, нам ще необхідно придбати певні навики роботи з ним, але ми вже робимо перші кроки, причому я маю надію, що робимо їх з успіхом. І так, дане обладнання стосується практично 100% всіх розділів фізики, які вивчаються в школьному курсі програми. Присутні могли поспілкуватися з ліцеїстами, поставити навіть компроментуючі запитання щодо роботи обладнання. Під час бесіди ліцеїсти показали не тільки блискучі знання з фізики, а й продемонстрували чудові навички вільного спілкування англійською мовою. Потім Тетяна Петрівна разом зі своїми учнями продемонстрували кілька досліджень з різних розділів фізики, чим вразили в чергове присутніх гостей, які без перебільшень отримали велику насолоду від побаченого і того, що кошти, витрачені на це обладнання, принесуть велику користь для розвитку талановитої славутицької молоді. Учнівська наукова лабораторія, що створена на базі ліцею, також буде використовуватись для проведення уроків фізики з учнями інших шкіл міста. Вдячні ж діти висловили свої неймовірні емоції щодо цього, подякували за такий важливий подарунок, який допомагає візуалізувати фізичні процеси, які здійснити без сучасного обладнання неможливо. Наталія Петрівна Швець повідомила, що найближчим часом у місті планується відкриття як мінімум 2 лабораторій для спеціалізованого навчання учнів, подякувала інвесторам за суттєву допомогу та закликала до подальшої співпраці. Полный аншлаг киноконцертом. И при этом не планируется выступление поп или рок-звезд. Просто сегодня здесь отмечает 30-летие Славутической детской школы искусств. А значит, на сцене будут только воспитанники ДШИ и преподаватели. Аплодисменты отделяли одно выступление от другого и почти 30-секундная овация в честь директора ДШИ Татьяны Петровны Варийской. Я знаю, что здесь сейчас в зале неравнодушные люди, наши действительно друзья. Я много знакомых лиц вижу и видела, когда подходили к киноконцертам, потому что на всех концертах вы у нас присутствуете. Понимаете, что мы, в общем-то, работаем для вас, для того, чтобы вы получили удовольствие и наслаждение от того, что мы делаем. Сегодня в концерте участвуют только лауреаты, заслуженные лауреаты, самые лучшие дети. Хотя за порогом нашего концерта остались еще очень много детей. Мы могли бы дать, наверное, концерт часа на 3, потому что программа большая, конец года, у всех очень много всего, что можно было бы показать. Но мы постарались это все осветить в наших отчетных концертах, которые проводили перед нашим сегодняшним гала-концертом. А на сцене оркестры сменяют танцевальные коллективы, и все это славутические дети. Причем все лауреаты различных фестивалей и конкурсов. Повний аншлаг по-іншому бути не може, тому що все тут, все на цій сцені відбувається в нашому житті. Ви знаєте, в першу чергу хочу подякувати викладачам і колективу школи мистецтв. Я тільки вночі прилетів з Японії, цікава нація, єдина, об'єднана, закрита в собі, але справжні самураї. Те, що вони після Фукушими зробили, це словами не передати. І от я порівнюю цей колектив саме
з такою нацією. Вони стоять на захисті своєї творчості, своєї школи мистецтв, ну просто насмерть, вибачте. Я згадую мурал, я пам'ятаю Гречка сад, що ми хотіли зробити. Все, це було нереально перемогти. Це єдиний колектив, я вам дякую. Дякую за таку позицію, я вам дякую за вашу творчість. Я вам дякую за ваш професіоналізм. Святом вас, з днем народження, наснаги творчої, всього-всього найкращого. Вітаю! И традиционно после выступления руководителя грамоты, в данном случае от городского председателя. Конечно, приехал поздравить юбиляров и наш областной депутат, почетный мэр Славутича Удовиченко. Друзья, але я думаю, что неправильно будет, если мы сегодня не вспоминаем, и на чолі довгі роки была наша бедрата Маргарита Іванівна, не стало ей нещодавно. Давайте просто вспоминаем ее, але шаленими оплесками с вдячністю. А еще мэр вспомнил юную американку, которая училась в детской школе искусств. Вивчили викладачі її співати «Місяць на небі, зіроньки сяють», причому з американським акцентом. Це було щось. І всі наші делегації, американці, які були ініціаторами закриття станції, ми через пропускали через школу мистецтв, а вона там співала. А таким чином ми відвоювали інтереси України, щоб не залишились один на один з цією проблемою. І сьогодні завершення конфайнмента є результат цієї проблеми. І знову награждення, на цей раз від області. Потом артисты, в смысле воспитанники ДШИ, показывают свое мастерство, как бы подтверждая грамоты, полученные преподавателями и работниками ДШИ. Присутствовал на этом концерте и исполняющий обязанности директора областного центра народного творчества Тамара Негода. У вас дуже високий рівень. Мабуть, оця от ваша закритість, оця місцина, допомагає вам не відволікатися на якісь речі, а ростити такі таланти, дійсно зірочки. Я дякую вам за це. Дякую всім вам, і керівникам, і вчителям, і викладачам. И вам, батькам, и дедочкам. А еще на концерте были и видеопоздравления от выпускников ДШИ разных лет. Дорогая школа искусств, поздравляю вас с юбилеем. Желаем счастья, здоровья, всего-всего наилучшего. К сожалению, не смогу приехать к вам на юбилей, потому что, как понимаете, немножечко занят. Спасибо вам огромное. Во многом благодаря вам я оказался здесь. Всім вчителям великого натхнення, дітям, які всі тут навчаються, терпіння, точніше це можна сказати, навіть терпіння вчителям, тому що вони дуже великий роблять вклад для дітей, вони їх виховують. От. А я хочу ученикам, які тут вчаться, щоб вони мали бажання велике, тому що потім вони, коли закінчать це навчання, вони будуть завжди згадувати, що їм цей заклад їм дасть дуже багато. Це як фундамент, який вам дасть цю першу базу, яка вам необхідна. Дорогая моя любимая школа искусств, я хотела бы вас поздравить с юбилеем, пожелать вам долгих лет жизни, процветания. Я вас очень люблю.
полную версию поздравлений вы увидите в четверг в специальном репортаже, посвященном 30-летию ДШИ. А вот следующее поздравление – это сюрприз, неожиданный. И его вы увидите прямо сейчас. Город Славутич, школа искусств. Дорогие мои, поздравляю вас с юбилеем. Спасибо вам огромное, что вы есть, что вы держитесь, что вы любите то, что вы делаете. Вдохновение вам, сил, терпения, самоотдачи. Берегите себя, пожалуйста, берегите своих родных, любимых. И пускай вас оберегает Господь Бог, сопутствует удача. И все, о чем вы мечтаете, пускай сбудется. Все, что вы планируете, пускай произойдет. И всегда пускай происходит. Всего вам доброго. И, конечно, на юбилейном концерте была и трогательная минута. Вспомнили преподаватели рано ушедших в мир иной. Часов продолжался юбилейный концерт к 30-летию детской школы искусств. А зрители аплодировали, не жалея ладони. Конечно, в коротком телевизионном репортаже невозможно рассказать о 25 номерах концерта и поздравления от других творческих коллективов, но вывод можно сделать простой. Вы хотите, чтобы ваш ребенок вырос музыкально, театрально, танцевально образованным? Тогда вам детскую школу искусств. Скоро объявляется новый набор. В начале мая школа номер один выиграла новую спортивную площадку, победив в проекте «Клич друзей. Играем разом». Во вторник, 22 мая, с 12 часов во дворе первой школы проходило мероприятие, приуроченное к открытию площадки. Достаточно высококачественные аниматоры хорошо работали со школьниками. Призы, кепки, футболки, мячи. Работа с публикой на 5 баллов. Один, два, три, ура! Да еще помогли воспитанники детской школы искусств, так что время в ожидании великого боксера прошло незаметно. А он появился неожиданно сразу около спортивной площадки и там давал интервью своему телеканалу. Интересно, что за годы существования проекта установлена 191 площадка в 145 городах и селах Украины. Мэр Славутич и директор школы Кличко встретились тут же, недалеко. Дуже приємно, що саме ваш фонд приділив увагу нашій дітворі. Воно того варто. Я вам щиро дякую за цю позицію в житті, за життєву позицію братів Кличків, за те, що ви робите для спорту, для громади в цілому, для України. Це справді українська гордість. Це те, чим ми гордимося всіма. Це підтверджує. А я благодарен вам, тому що ви представитель цієї общини, цього міста, цієї школи, площадки.
за то, что у вас в городе живут такие ответственные, социально ответственные люди. Потому что количество, какое количество людей подписалось? Более 640. 640. 640 человек подписались за то, что они будут ответственные, как эта площадка будет обслуживаться. И я рад тому, что у вас такие граждане живут в вашем прекрасном городе Славутич. Зеленый, красивый, добрый. Желаю вам удачи. И надеюсь, это будет наглядным примером для подражания для других школ. Вы делаете этот пример, как глава города. Класс, еще и вам то же самое. Распространяется на вас обоих. Дуже дякую, тому що здоров'я дитини і здоров'я українця, будь-якої людини. Це насамперед найголовніше життя і здоров'я своїх близьких, рідних. Всі спортивні майданчики, вони спонукають, і ви не уявляєте, вони вже кожної перерви вони біжать не в магазин за чіпсами, а саме сюди. Вони грають вже в теніс, вони вже підтягуються, ви подивіться, вони вже по канатах лазять, вони дуже задоволені. Дуже активно її використовують. І, знаєте, враження, емоції дитячі, це не передавати. И уже все вместе отправились на площадку перед школой для встречи с детьми. Надо отдать должное непосредственности в общении Владимира Кличко со школьниками. Никакого официоза, все очень просто, без пафоса. Китаю ваша школа! Ну как вы, задоволены? Святом, задоволены подарунком? Так діють справжні чемпіони, великі чемпіони. Давайте ще раз привітаємо великого чемпіона сьогодні в Славутичі, в маленькому Славутичі. Велика людина в усіх сенсах цього слова. Вітаю вас! Володимир Володимирович, я вам щиро дякую за те, що Славутич сьогодні отримав цей подарунок, за те, що ми сьогодні отримали ці емоції і ті 640, якщо я не помиляюсь, людей, які взяли на себе відповідальність, я спокійний за цей майданчик. З ним все буде добре. І він буде використовуватись для того, щоб молоде покоління було конкурентним в цьому житті, було здоровий спосіб життя, розвивалось і прославляло Україну. І, можливо, тут майбутні чемпіони. А чому ні? А чому ні? Я вам щиро дякую. І ви знаєте, ви нам подарунок зробили, ми теж вам хочемо невеличкий подарунок зробити. Якщо можна, у нас є традиційний подарунок Славутиць. Це такий годинничок. В нього є своя історія, своя легенда. Я сподіваюся, він десь буде вас висіти в одному з офісів фонду. Інколи ви будете дивитись на нього, згадувати Славутич і думати, ну що я можу ще зробити для цього маленького містечка? Я вам дякую. Вы сказали прекрасные слова. Я вам в ответ хочу сказать то же самое. Спасибо вам, девчонки и мальчишки, а также их родители, за вашу инициативу. Более 600 человек подписалось за ответственность этой площадки, чтобы она служила многие годы. Я надеюсь, что этой площадкой будете заниматься, увлекаться, проводить очень много времени, тренироваться. Я уверен в том, что спорт в целом объединяет нас всех и может изменить жизнь к лучшему. Я в этом уверен, как наглядный пример для подражания. Сам через это прошел, знаю, о чем говорю. Дякую вам. Спасибо вам. Подождите, не торопитесь. Спасибо вам, уважаемый мэр, за то, что вы как представитель, на вас огромная ответственность. Это не просто было сказано, что ребята, родители, все, кто живут вокруг этой школы, вокруг этой площадки, будут поддерживать. В первую очередь, это ответственность на вас. Вы, как глава этого города, на вас и вся ответственность. Вы об этом знаете. Вам, директор школы, огромное спасибо за таких воспитанников, за которых нашему государству стыдно не будет. И с этой площадкой будут они еще крепче и здоровее. Не только лишь физически, но и самое главное морально. Вам огромное спасибо. И будем продолжать это дело вместе. Бороться за нашу мечту, какой бы она ни была. Спасибо. Я хочу також подякувати вам за вашу добру справу, за те, що протягом багатьох років ви встановлюєте такі майданчики по всій Україні, і не лише майданчики. Я хочу подякувати ще раз всім нашим друзям, батькам, дітям, вчителям, всім тим, хто об'єднався і спільно з нами добився цієї перемоги. Більш того, ми добилися
своєї мрії, і до нас приїхав Володимир Кличко. Дякую вам. І хочу ще один подарунок з логотипом міста вам вручити від міста нашого. Він допоможе вам перепочити, коли ви трошки втомитесь в дорозі. То частіше зможете до нас приїжджати. Дякую. Дякую щиро, Тетяна Олексіївна. Дякую. Також я хотів би вручити вам офіційний сертифікат цієї площадки і, так сказати, офіційно її відкрити. Извините, и в нагрузку еще, конечно же, немного экипировки. И даже гимн Украины прозвучал во дворе первой школы как-то по-особенному. Потом наступила фотосессия. Уже не знаю, как организаторам удалось сдержать хлынувшую на Кличко толпу школьников. Все хотели сфотографироваться. Три! Ура! Ура! А само открытие площадки заключалось в том, что Владимир Кличко вместе со школьниками опробовал все аттракционы. В течение почти часа играл в теннис, подтягивался на перекладине, висел на брусьях, на руках перемещался по гимнастическому снаряду джунгли. А вот эта девчонка его удивила. Подтянулась 8 раз. И все время в окружении детей, подтвердив тем самым, что в жизни нет ничего невозможного. Нужно всегда идти к своей мечте. В комплексе «Олимпиец» в субботу прошел международный турнир среди ветеранов по борьбе с самбо. В турнире приняло участие более 100 борцов из практически всех областей Украины, а также Беларуси и Литвы. Турнир проходит в Славутичи уже в третий раз и посвящается памяти героев Чернобыля. Славутич пережив на своєму віці чимало викликів. Переживаємо черговий, але розвиваємося, стоїмо на місці, завжди раді нашим гостям, завжди раді тим, хто до нас приїздить. А сьогодні у нас справжні майстри, справжні професіонали, ті, що залишились в спорті на все життя. Ми сьогодні розмовляли, тут кажемо, це такі позитивно-божевільні люди. Присвячувати своє життя тому, щоб займатися спортом, їздити на змагання, витрачати час – це треба мати дуже велику мрію. Я вас вітаю з тим, що ви сьогодні Славутичі. Я вам бажаю яскравих виступів, перемог, досвіду, майстерства, майстерності вам сьогодні точно достатньо. А переможе, мабуть, той, в кого найбільше бажання сьогодні буде, за ким буде удача. Яскравих перемог, свято вас і вітаю Славутичі. Дорогі друзі, поздравляю з нашим дуже великим праздником. Напоминаю, що це один із етапів підготовки предстоящему чемпионату мира, и то, что вот мы видим на ковре, нас, честно говоря, радует. У нас начало сезона, мы уже в хорошей форме, но расслабляться не приходится. Помним, что выйти из формы, просто войти в нее всегда, не всегда получается. Поэтому тренируемся, готовимся, хорошо разминаемся. И от лица участников я хотел бы поблагодарить городского голову Юрия Фомичева за финансовую поддержку и поддержку по всем вопросам, касающихся спорта. Давайте поприветствуем. От
вас просто надо молодежи смотреть и радоваться, и завидовать вам, что вы в таком возрасте за свой счет, в принципе, считаете, едете за 1000 километров и участвуете в этих соревнованиях. Это вам слава и почет. И спасибо руководству, которое поддерживает эти мероприятия и делает для того, чтобы вы тоже получили отдушину и вспомнили свои молодые годы и встретились, как вы в молодости боролись, и друг друга поприветствовали. Слава вам всем! Главного судьи соревнований, пятикратного чемпиона мира по самбо среди ветеранов Николая Кобе мы поинтересовались, почему он не на татами, как на первом турнире 2 года назад. Я решил отдохнуть и трошки поправить здоровье. Ага. Так. Так, а то есть на ближайшие турниры поедете на какие-то? Я думаю, на следующий рік. Велике діло Клімантов Юра заложив фундамент на розвиток ветеранського спорту. Я рахую, що ми учимо молодь, як треба себе виховувати у всіх, як кажуть, показниках, і як жити. Адже молодь зараз на життя дивиться скрізь пальці, здоров'я своє не береже, а це дуже-дуже-дуже прикро. Хто буде нам будувати нашу державу? Розумію. А як цей турнір? Турнір прекрасний. Прекрасний, так. Да. Тут є хлопці, є що подивитися. Є нові чи всі старі? Є нові, і дуже нові. Я хочу сказати, що у нас є чемпіони світу приїжджі. Це приїжджі із Литви, да? Білоруси хороші є. Прекрасно. Я думаю, що вони до нас будуть їздити. Вони дивляться рівень наших змагань. І ми стараємося судити так, як... Ну, як потрібно, я як спросити, треба. Як судейство. Так. Ми судимо так, як, ну, як положено. Uh-huh. От, суддівська бригада справляється, я підправляю, де треба, все в нас буде добре. Ну, я іще раз наголошую, що Клімантов, йому, можна сказати, пам'ятник, за те, що він піднімає і пропагандує наших ветеранів, ветеранів, котрі пропагують здоровий спосіб життя. А це основне, я так рахую. І взагалі самбо, взагалі, проти наркоманії, п'янства, ми тільки за здоровий спосіб. Любої спорту проти наркоманії. Так. Ну, це самбо більше, так? Ну, самбо ще більше. Тому що це наше самбо. Воно найбільше, як кажуть, самбічеське самбо наше, найкраще. Ага. Дякую. Здоровья вам и удачи на соревнованиях. Турнир прошел в течение 1 дня. Ветераны самбо проверили свои силы. Тренеры предварительно просмотрели лучших. Да и с будущими соперниками на чемпионате мира наши самбисты ознакомились лично. Остается пожелать, чтобы чемпионов мира из Украины после соответствующего турнира стало еще больше. Ночь музеев. Международная акция, приуроченная к Международному дню музеев, во время которой можно осмотреть музейные экспонаты ночью. В эту ночь многие музеи открыты для посетителей после захода солнца и почти до утра. Основная цель акции – показ ресурсов, возможностей потенциальных современных музеев, привлечь в музеи молодежь. Впервые ночь музеев была проведена в Берлине еще 21 год назад. А вот в Славутичи впервые такую акцию провели на прошлой неделе вечером, в пятницу 19 мая в городском музее. Публики было мало, ну, в общем-то, и рекламы практически не было. А в зале украинских костюмов небольшой акустический концерт сыграла группа «Незграба». Oh,
концерта молодежь, в том числе и не словучане, осмотрели макет Славутича, получили ответы на свои вопросы от экскурсоводов музея. В общем, хорошая инициатива. И музей популяризировать, и музыку послушать. Репортаж о последних звонках в школах города смотрите 25 мая в пятницу в 19:00 и повтор утром в субботу в 10:00 и 11:00. Последний звонок, простые слезы, взрослая жизнь, винила школьные грезы, немножко грустно, немножко волнуешься ты. Наши новости после выхода на телевидение смотрите на YouTube-канале «Славутич подчеркивание Live» или в Фейсбуке «Медиадом Славутич».